Надмірний перфекціонізм, постійна кар'єрна тривога і відчуття власної недолугості. Якщо хоч кілька разів у житті на щиру похвалу від керівника чи колег ви відповідали «мені просто пощастило» або ж «тут немає моєї заслуги», це, ймовірно, ознаки синдрому самозванця. Що таке синдром самозванця або ж феномен шахрая? Чому люди у такому стані відчувають себе аферистами? Як дитяче виховання впливає на кар'єру у майбутньому? І головне, як тверезо оцінювати власні здібності і успіх? Синдром самозванця – це нав'язлива думка про те, що людина досягла успіху не завдяки таланту, працьовитості чи профкваліфікації, а причиною усьому є удача. Синдром самозванця також відомий як феномен самозванця, синдром шахрайства, сприйняття шахрайства або досвід самозванця. Описує людей, які досягають високих успіхів, але, незважаючи на них, не можуть усвідомити свої досягнення і мають стійку невпевненість у собі та страх бути викритим як шахраї або самозванці. Вперше синдром описали ще 1978 року. То, що він був описан в західних странах, там, де, собственно, успіх, він і був, там, де капіталізм раніше був, да? Америка, Європа, там, Австралія і так далі, там все одно люди стремились к успіху. В ті роки у нас на території бывшого Советского Союза про успех вообще-то слово было где-то в лексиконе, но никто не стремился вот к этому феномену, никто не нарабатывал какие-то технологии успеха. Психологи Полін Роуз Кланс та Сюзанна Імес у своєму дослідженні виявили, найчастіше синдромом самозванця страждають жінки. Чоловіки здебільшого сприймають власний успіх як щось притаманне їм самим. А от жінки, на противагу, частіше проєктують причину успіху на зовнішні фактори, наприклад, удачу. Тому добре виконану справу не сприймають як результат своїх здібностей чи зусиль. Жінки, які переживають феномен самозванця, настійливо переконані, що вони нерозумні. Насправді вони впевнені, що обдурили кожного, хто вважає інакше. Студентки, які брали участь в опитуванні для статті психологів Кланс та Імес, розповідали, мабуть, вони потрапили до університету через помилку приймальної комісії. Натомість аспірантки щиро вірили, що їхні високі бали зумовлені удачею. Ось це і слова-маркери синдрому самозванця. Помилка, удача, шахрайство. Жінки, які мають феномен самозванця, не підпадають під жодну діагностичну категорію. Клінічні симптоми, про які найчастіше повідомляють, генералізоване занепокоєння, відсутність самовпевненості, депресія та розчарування, пов'язані з неможливістю виконати самонав'язані стандарти успіху. Синдром самозванця – це почуття недолугості та тривоги серед людей, коли справа стосується їхніх досягнень. Ми можемо бути дуже мотивованими, але насправді не віримо жодній похвалі, яка трапляється нам на шляху. Я люблю казати, що ми відчуваємо, наче прокралися через чорні двері життєвого театру і одразу проникли на сцену. Є великими брехунами там. Але подальші дослідження показали – синдромом самозванця страждають не лише жінки, а й чоловіки. Причому найчастіше такі проблеми з самооцінкою мають ті, хто досягнув вражаючих успіхів. У всіх є внутрішній дитина, який не отримав похвали достатньо. Ти молодець, ти класно зробив, ти супер, ти талантливий. Такого не говорили батьки. Тому маємо синдром самозванця. Формально синдром самозванця – це відсторонення від власного успіху. Людина не може визнати, що справа, яку зробила добре, – її заслуга. Самозванці часто користуються фразами «мені пощастило», «у цьому немає моєї заслуги», «треба старатися краще». У такому випадку гостріше сприймаються і провали. Одна дрібна помилка може позбавити сну і ще більше загострити ситуацію. Можливо, ви відчували, коли хтось хвалив вас, а ви стояли і думали: «Оу, я не знаю, що тут роблю. Я не зробив нічого, аби заслужити таке. Це, мабуть, помилка». Синдром самозванця – це ще й надто критичне ставлення до себе. Експертка у сфері поведінкової психології Валері Янг упевнена, до синдрому схильні і перфекціоністи. Якщо вони досягнуть 99% своїх цілей, один невиконаний процент може стати трагедією.
Під загрозою і експерти, які часто самі себе звинувачують у недостатній компетенції. Наприклад, Альберт Ейнштейн. Він називав себе «мимовільним шахраєм». Люди, які відчувають себе самозванцями, і люди, які не мають цього синдрому, ніхто з нас не любить зазнавати невдач. Ніхто не любить помилятися. Ніхто не любить не знати відповідей. Але коли ці речі трапляються з самозванцями, ми переживаємо сором. Під загрозою ще й підприємці, які тільки-но розпочинають бізнес. Наприклад, Піппа Мюррей. Дівчина 2018 року потрапила до європейського списку Forbes 30 до 30. Це перелік успішних молодих людей, які зробили прорив у певній сфері. Піппа заснувала стартап з вироблення горіхової пасти «Pip & Nut». Зараз її бізнес процвітає. У Великобританії та Європі понад 5 тисяч торгових точок. На розвиток власної справи Піппа отримала ще й 1 мільйон фунтів стерлінгів інвестицій. Але упродовж цього доводилося боротися з синдромом самозванця. Мені довелося вивчити кожен аспект бізнесу з нуля за відносно короткий проміжок часу. Тому я відчувала себе незручно, не знала, чи маю я кваліфікацію для ведення бізнесу. Невпевненість у собі і досі з'являється час від часу. Синдром самозванця родом із дитинства. Це буквально наслідок того, як батьки виховують власну дитину. Тут і про надто вимогливе ставлення, і про байдужість водночас. Що таке самооцінка? Це є первинне те, що закладають у нас в сім'ях, так? А я не скажу, що середньостатистичного українця виховували здорово за часів чи ще радянщини, чи вже там в часах 90-х, так? Часто було оце до дівчинки надмірне придирання, так, і в неї занижена самооцінка, що відчувається дуже часто на співбесідах однозначно. У нас дівчата дуже часто не можуть себе правильно оцінити, вони можуть бути гіперрозумними красунями, приходять на співбесіду, поводяться так, наче я не знаю, що там, вони думають, що в них IQ мінус 115. І аналогічно з хлопцями, тут трошки спрацьовує інша річ. Хлопці в більшості випадків виховують або зі здоровою самооцінкою, або надмірною самооцінкою. Самооцінку формують різні фактори. Наприклад, темперамент, тобто вдача людини. Наполегливі, екстраверсивні та вперті люди частіше досягають успіху. Ще одна річ, яка впливає – соціум. Обставини та люди, які нас оточують упродовж певних періодів життя, неодмінно впливають. І, звичайно ж, сім'я. Одна з головних причин синдрому самозванця – це дорослішання. Наприклад, будинок з батьками-алкоголіками, з насильством у сім'ї, з фізичним насильством чи будь-яким серйозним конфліктом, таким як постійна критика. Синдром самозванця – це відповідь на травму, яка випливає з цього. У моїй історії це був батько. Він був блискучим пілотом, якого дуже поважали зовні. Але вдома він перетворювався на розбурханого алкоголіка і дорікав нам за недолугість. А я вважаю, що найгірший вид насильства – словесний. Зі словами-маркерами синдрому самозванця нерідко зіштовхується, до прикладу, Леді Гага. Я все ще іноді відчуваю себе невдахою в середній школі. Наче маю щоразу збиратися з духом. Повинна щоранку казати собі, що суперзірка, щоб я могла пережити цей день і бути для своїх шанувальників такою, якою я їм потрібна. Ну і Том Хенкс. Дворазовий володар Оскара теж, здається, страждає на синдром самозванця. Незалежно від того, що ми зробили, приходить момент, коли ти думаєш, як я сюди потрапив, коли вони виявлять, що я насправді шахрай і заберуть у мене все. Не тільки творчих людей, а й політиків настигає синдром. Наприклад, лідерка Шотландської національної партії Нікола Стержен. Свого часу перший міністр Шотландії в одному із інтерв'ю зізналася, за її сталевою поведінкою ховається жінка, яка страждає від синдрому самозванця. І яка хвилюється, що її виявлять. Я не думаю, що є жива жінка, особливо з робочого класу, яка не переживала цього в певний момент свого життя. Або ж, мабуть, досить регулярно. Я просто думаю, що це природньо. І жінкам слід працювати над тим, щоб подолати синдром самозванця. Незважаючи на те, що я вже давно займаюся політикою, 4 роки була першим міністром, є дні, коли я думаю, чи взагалі повинна бути тут.
Але найчастіше при описі синдрому самозванця згадують американську феміністку письменницю Майю Анджелоу. Авторка 7 автобіографій, 5 збірок есе, кількох поетичних книг, низки п'єс, кіносценаріїв та телешоу. Власниця 30 почесних докторських ступенів і такої чесноти, як скромність та недооцінка самої себе. Повсякчас, переживаючи черговий успіх, відчувала себе шахрайкою. Одного разу нобелівська лауреатка Майя Анджелоу сказала: «Я написала 11 книг, але кожного разу думаю собі: о, ну зараз вони дізнаються, я обдурила всіх і зараз вони мене викриють». На щастя для всіх нас, вона ніколи не дозволяла своєму страху вийти назовні чи заважати їй класти ручку на папір і ділитися думками, які розширили наше серце і збагатили наше життя. Очень уязвимы в плане синдрома самозванца творческие люди. Вот люди абсолютно всех творческих профессий. Например, вот сколько я знаю художников, которых никто не знает в лицо, никогда не видел. Я говорю: да ты такие классные картины пишешь. Или другие люди тоже говорят: да я дышу. В моїй практиці дуже часто я на консультаціях зустрічаю людей, котрі по своїй суті є дуже крутими професіоналами. В неї проблеми з самооцінкою, зазвичай такі люди мають занижену самооцінку. Кінцем результатів в них виникають проблеми з вмінням себе подати на співбесіді. Чомусь людям от тої категорії, в них апріорі закладається, що от це те, як говорити про свої переваги, це є погано, і це не виховано, і це якось самовпевнено. Повернемося до дослідження Полін Роуз Кланс та Сюзанни Імес. Психологи спілкувалися із викладачкою, яка мала 2 ступені магістра, була доктором філософії, створила численні публікації на різну тематику. Але водночас вважала себе некваліфікованою для викладання корекційних курсів коледжу у своїй галузі. Іншими словами, самозванці знаходять різні, іноді геть божевільні заперечення власного успіху. Ця людина, якщо вона применшує, наприклад, свої якісь здобутки, вона завжди буде обирати неправильне для себе середовище або неправильну роботу для себе. Так? І що, в принципі, в кінцевому результаті буде, може бути впливати на... наприклад, те, що вона часто змінює роботу, або те, що вона, якщо, наприклад, є в іншу сторону перегиб, та вона надто, допустимо, самозакохана, то вона, ця людина, в кінцевому результаті може не приживатися в колективі. До речі, Полін Кланс, яка детально досліджувала цю тему, навіть створила тест на визначення самозванця. У ньому 30 тест, серед яких, наприклад, «Я часто досягав успіху у тесті чи завданні, хоча боявся, що не впораюся добре, перш ніж взявся за завдання». Або ж «Іноді мені здається, що я здобув свою нинішню посаду чи досяг сьогоднішнього успіху, бо випадково опинився у правильному місці у потрібний час або знав потрібних людей». Чим більше підтверджених тест, тим вищою є ймовірність синдрому самозванця. А тепер до головного. Як вилікувати такий синдром? Психологи все ще кажуть нам, що шлях до подолання синдрому самозванця полягає в тому, щоб просто продовжувати говорити про це. Мовляв, чим більше ми говоримо про свою передбачувану нездатність, тим краще ми почуватимемось. Я не знаю, може хтось говорив про те, що він повний і відчував себе худішим? Синдром самозванця можна назвати травмою, яку спричинило нещасливе у певному плані дитинство. Тож найкращий варіант навчитися визнавати свій успіх і тверезо оцінювати свої шанси – звернутися до психолога. Сам человек не сможет избавиться, потому что это недолюбленный ребенок, вот маленький. И когда он уже вырос, стал взрослым, вот эта вот тоска по любви родительская, этот внутренний ребенок, он требует любви. А мы в психотерапии, это наш такой профессиональный сленг, мы говорим, что мы долюбливаем наших клиентов. Сколько бы нашему клиенту не было лет... Але... Перший крок до подолання почуттів самозванця – це його визнання. За думками, варто поспостерігати. Корисно навчитися цінувати конструктивну критику, не падати духом від кожного зауваження і, звісно ж, не припиняти вчитися. Я рекомендую одне упражнення психотерапевтическое, которое человек может сделать самостоятельно.
Для этого надо взять просто лист бумаги и выписать на него все достижения свои, начиная с детства. Потому что он там ходил в художественную школу, учился рисовать, ходил там музыкальную, там, да, и участвовал в каких-то олимпиадах, возможно, какие-то еще имел достижения, там, читал стихи там, публично на школьных вечерах. Але не варто плутати невпевненість через цькування в колективі із синдромом самозванця. Якщо людина професіонал, але її повсякчас принижують на роботі, це вже не моральне шахрайство, а харасмент. І ні, це не обов'язково сексуальні домагання. Харасмент – це форма дискримінації. Вона включає будь-яку небажану фізичну або словесну поведінку, яка вас ображає або принижує. Може виникати на основі такої дискримінаційної поведінки, як сексизм, расизм, ейджизм. Якщо, наприклад, керівник часто принижує через вік або ж стать, невпевненість тоді з'явиться сама собою, що до синдрому самозванця не матиме жодного відношення. Питання не тільки в тому, як реагує колектив на ту людину. Тут питання, як людина реагує на колектив. Чи вона знає свої власні межі? Чи вона може дати відпір на якусь критику? А можливо, ця критика вона є і конструктивною, але просто неправильно виголошеною. Якщо б до слів синдром самозванця треба було підібрати антонім, це точно був би ефект Данінга-Крюгера. Ефект Данінга-Крюгера, який описали психологи Девід Данінг та Джастін Крюгера у 1999 році, є когнітивним ухилом, під час якого погані виконавці сильно переоцінюють свої здібності. Дослідження Данінга і Крюгера показують, що неповноцінні люди роблять помилкові висновки і роблять невдалий вибір. Але їхня некомпетентність позбавляє їх можливості це усвідомити. Ця некомпетентність, у свою чергу, змушує їх дотримуватися завищених поглядів на власні результати та здібності. Щоб підтвердити свої висновки, Данінг та Крюгер провели цікавий експеримент. Вони набрали групу учасників дослідження і протестували їх на гумор, логіку та граматику. Перш ніж показати опитаним їхні результати, психологи попросили їх самотужки оцінити власні сили. Учасники, які набрали близько 15 балів, оцінили себе на 50. Простими словами, у людини занадто мало знань, аби усвідомити, що вона не права чи некомпетентна. Зазвичай такі люди суттєво переоцінюють свої можливості. Оскільки середньостатистичний українець не має якісної освіти первинної і виховання здорового, то в кінцевому результаті це впливає навіть на те, що вони би хотіли апріорі отримувати досить високу зарплатню, взамін не даючи того ж, чого би взамін не даючи якісний професійний рівень. Але не завжди прагнення високої зарплати і взагалі кар'єрного «все й одразу» – це погано. Наприклад, пізні міленіали – люди, які народилися ближче до нульових, є дуже нетерплячими у кар'єрному рості. Якщо покоління X більше сконцентроване на стабільності, рівні заробітної плати та особистісній ефективності, то міленіали нетерплячі, хочуть переслідувати високу мету у роботі, отримувати цікаві завдання і мати ментора. Тож синдром самозванця для них скоріше рідкісне явище. Розвиток технологій та користування їхніми плодами ледь не з пелюшок надають доступ до різного роду інформації, яка раніше здобувалась складнішими шляхами. Саме тому міленіали знають собі ціну. Нерідко вона буває занадто високою.